Фото з Волинського краєзнавчого музею з виставок, присвячених старим і новим злочинам терористичної федерації Російської Федерації чи колись СРСР проти України. Коли вони нам влаштували Голодомор, заморивши значну частину народу, коли вони відстрілювали інтелігенцію, діячів народної культури, знищували взагалі яку-небудь самобутність думки. І попри весь гніт за століття Російської імперії, і попри всі жахи, що Україна зазнала за часів поневолення СРСР, Україна вижила, зберегла свою самобутність і самосвідомість. На відміну від Білорусі, ми скинули московицьких ставленників і захотіли жити по-своєму. Московити вирішили нас вже знищити чисто фізично і влаштували цю нинішню війну, розуміючи, що якимись вже ідеологічними, якимись вже іншими підступами вони нас не візьмуть. Тому зараз боремося і терпимо, а московити вчиняють нові і нові злочини. Злочини за злочинами. Московицька держава – це дійсно якесь проявлення пекла на землі, вісь зла, це середовище розбрату для народів. Хай би її скоріше вже не стало.